Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Вадим Денисенко, політолог. Доброго ранку. Вітаю вас. Ми з вами будемо говорити про наслідки теракту в Росії. Понад 150 людей вже загиблих. ІДІЛ взяла на себе, ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт. Осінт аналітики пишуть, що колір і крій одягу кількох людей з фото, яке опублікувала ісламська держава, збігається з одягом підозрюваних, яких затримала Росія. Але при цьому в Кремлі намагаються знайти якісь там докази, що люди, які скоїли теракт, пов'язані з Україною. Як ви думаєте, що за цим стоїть? Чи може бути якась з боку Кремля відповідь, якщо вони всі разом вирішать і констатують для себе, для свого суспільства, що за терактом стоїть Україна? Ні, ну щось нового від Росії ми просто не побачимо. Просто ми тут можна тільки повторити слова Володимира Зеленського, який сказав про те, що Путін майже добу вичікував, боявся що-небудь сказати росіянам. І насправді в нього боролися дві великих історії. Перша історія – це, власне кажучи, визнати про те, що ФСБ не справилася з ситуацією в Росії. І ФСБ, в принципі, не почуло все те, що, і не тільки ФСБ, але й сам Путін, не почули все те, що їм говорили американці з приводу того, що ІДІЛ готує теракти в Російській Федерації. Або ж, в принципі, включити дурня і зіграти в історію про те, що в всьому винні українці. Було прийнято рішення про те, що в усьому винні українці. Це, в принципі, потрібно виключно для того, щоб і далі консолідовувати російське суспільство, для того, щоб російське суспільство, як баранина заклання, готові були йти на мобілізацію, готові були до нових репресій всередині Російської Федерації. Але говорити, що ми щось нове побачимо від росіян, чесно кажучи, ну не доводиться. Все, що ми могли побачити, ми вже побачили. Тобто, чи планують вони далі зробити мобілізацію? Я думаю, що найближчим часом вони будуть відтестовувати електронні повістки. Уже оголошено про те, що з квітня місяця починається призов, ну плановий призов мається на увазі до армії, який буде відбуватися виключно по електронних повістках. Протягом 2 місяців вони відтестують електронні повістки, і з того моменту ховатися від російської влади буде набагато тяжче всім тим, хто вважає, що він зможе хоч якось пропетляти від мобілізації. А далі, по суті, мобілізації не потрібно буде проводити, достатньо буде в електронному форматі призивати будь-кого, кого буде потрібно. Тому з цієї точки зору чогось нового ми не побачимо. Так, я зрозуміла, судячи з того, що, ну, якщо підсумувати те, що ви сказали, можливо, готується якесь підспір'я для мобілізації. Але, ну, наскільки це спрацює? Наскільки, як ви думаєте, російське суспільство повірить в те, що говорить Кремль? Ну, в принципі, я вважаю, що суспільство зараз, ну, можна розділити на умовних 60-20-20. 60% – це барани, які готові повірити в абсолютно будь-що. Тобто вони, навіть якщо розуміють, що це брехня, вони закривають очі і говорять, ми люди маленькі, від нас нічого не зависить. Нам сказали так, значить, напевно, десь так. 20% – це умовні упорті ура-патріоти, які говорять про те, що да, це українці, і ми там цей. Вибачте, будь ласка, 20% – це ліберали, які в це не повірять, їх може навіть трошки більше, які скажуть, ні, напевно, це абсолютна брехня. І ще 15-20% – це люди, які, в принципі, залишать за собою сумніви, але будуть мовчати. Тобто, в принципі, якщо говорити, це приблизно ситуація 60-40. 40% знаходяться в шкалі від того, що вони не вірять повністю або здогадуються, що це брехня, але мовчать. І 60% – це ті, які або вірять повністю, або мовчать і говорять, влада сказала, значить так і має бути. Так, але тоді виходить, що насправді цей теракт нічого не змінить, ні додасть, ні відмінить мотивації тих, хто хоче або не хоче йти воювати. Ну, з моєї точки зору, це абсолютно так. Тобто, в даному випадку він насправді розв'язує руки владі, тобто він не впливає на широкі маси людей.
Він просто розв'язує руки владі в можливостях репресій, в можливостях затримок людей, посилення якихось режимів. Там на певних рівнях, безумовно, будуть відбуватися якісь кулуарні ігри по зняттю когось, якихось там майорів, полковників чи навіть якихось генералів. Це де стосується взагалі середньостатистичного населення? Це стосується виключно еліт, які розширяють для себе рамки можливого по репресіях всередині країни і по можливостях закривання рота навіть там, де, в принципі, люди бояться пискнути. Зрозуміло. Тобто, по великому рахунку, цей теракт, він не стільки вплине на суспільство, змінить якесь їхнє рішення стосовно там влади, чи мобілізації, чи ще чогось, але розв'язує руки влади. Щодо розв'язання рук, дивіться, вчора на тлі теракту вже партія, представники партії Путіна «Єдина Росія» почали говорити про запровадження смертної кари. Ну, вони говорять про те, що слід повернутися до цього питання, слід розглянути, глибоко пропрацювати. Сказати, що це фантастика, ні, тому що в сусідній Білорусі, наприклад, є смертна кара. Як ви думаєте, чи піде на це Кремль? Ну, дивіться, в принципі, в Російській Федерації, якщо ти не знаєш, що говорити, треба, є завжди дві теми, які можна підняти. Перше – це перепоховання Леніна, і друге – це смертна кара. Тому в даному випадку взяли одну із цих двох тем. З точки зору законодавства, відмінити смертну кару станом на зараз неможливо без зміни Конституції. Навіть Путін не готовий йти на будь-які подібні речі без зміни Конституції. Тому в даному випадку, ну, в всякому разі, я виходжу із заяв голови Конституційного суду Зорькіна, чи Зоріна, господи, забув його прізвище, який в той момент, коли наклався мораторій рішення Конституційного суду про смертну кару, заявив про те, що відтепер зміни до можливість повернення смертної кари можливо тільки через зміну Конституції. Тому з цієї точки зору буде прийматися, очевидно, окреме політичне рішення. Потрібно зараз владі зміни до Конституції чи не потрібні зміни до Конституції? Якщо вони будуть потрібні, то протягом 3 місяців вони будуть вводитися, і це буде велика піар-кампанія всередині Росії. Якщо буде прийнято політичне рішення, що не потрібно, значить, в принципі, на гальмах це спуститься і далі цього не буде. Я, якщо дозволите, я хотів би просто повернутися до вашого попереднього питання. Там просто ми проговорили про внутрішньоросійську ситуацію, але є ще зовнішня ситуація. Тобто зараз дуже важливий просто аспект, на який ми повинні звернути обов'язкову увагу, це те, що головне поле бою після цього теракту, ну, вибачте за цей, можливо, оксюморон, воно переноситься в місто Вашингтон і в Конгрес Сполучених Штатів Америки. Тобто станом на зараз російська влада уже зараз, можна передбачити, почне малювати фантасмагоричні абсолютно історії про те, що ІДІЛ спільно із українцями зробив цей теракт. Тобто вони будуть вигадувати якісь такі абсолютно фантастичні комбінації і будуть пробувати всі ці речі закидати в Вашингтон. І для них дуже важливо зараз максимально затягнути рішення в Конгресі. Тому з цієї точки зору, тобто, в принципі, якщо ми говоримо про наслідки цього теракту, то ключові, в принципі, ключове поле битви – це насправді не Росія і навіть не ситуація з обстрілами України. Для росіян, ну, для нас це, звичайно, дуже боляче, але от просто ми повинні чітко розуміти для себе, що для росіян головне поле битви після цього теракту в Крокусі перенеслося в Вашингтон і спроба розкачати Конгрес так, щоб, в принципі, заблокувати взагалі остаточно можливості виділення нам фінансування і зброї. Оце от насправді от одне із, для нас це буде один із найголовніших викликів на сьогоднішній момент. Дуже добре те, що Сполучені Штати Америки зробили свою заяву. Дуже добре, що фактично немає жодної цивілізованої країни в світі, яка б не сказала, що це ІДІЛ і Україна до цього не має відношення. Але росіяни все одно будуть пробувати качати цю історію. Я розумію, що зараз всі їхні батафірми зараз на направлені саме туди. А щоб просто дати уявлення нашій аудиторії, про що йдеться? Які інструменти Кремль буде використовувати, щоб остаточно скасувати допомогу для України від Конгресу? Ні, в даному випадку ми говоримо про інформаційну війну, починаючи від дискусій, від коментів, від тисячі, сотень тисяч коментів під тими чи іншими постами, під тими чи іншими постами
в принципі, у них є своя резидентура, яка буде закидувати ті чи інші ідеї, у них будуть свої, на жаль, в принципі, професура, ті, кого називають ломами в наших широтах, які будуть висловлювати свої обережні точки зору. Ну і умовні Такери Карлсони, в принципі, Такерів Карлсонах, ну, до умовних рядах ніхто не відміняв. Тому в даному випадку треба слідкувати за тим, що вони і як вони будуть говорити. Ну, я не знаю, я подумала, можливо, ще Радбез ООН будуть збирати. Дивіться, вони зберуть Радбез ООН. Радбез ООН – це ми розуміємо, що там буде. Тобто, в даному випадку, там вони, це буде просто площадка, яку вони повинні будуть просто використати. Головне, і ще раз повторюся, поле бою для них – це буде боротьба за конгресменів і за думку пересічного американця, який впливатиме на конгресменів. Дозвольте, ще повернуся. Так. Так. Дозвольте, що повернуся до самого теракту. Ми в принципі, знаємо і почали, ви це підкреслили, що Сполучені Штати, здається, що 8 березня попереджали публічно Росію про те, що в Москві готується теракт. І Путін, коли робив свою заяву, він сказав, не ось цю останню вже після теракту, а перед цим він коментував повідомлення від США, він казав, що це провокація. І для себе я до сих пір, очевидно, ми зараз не знайдемо відповідь на це питання, але воно мене цікавить. Все-таки Кремль, знаючи про теракт, свідомо його проігнорував і дав йому статися? Чи настільки спецслужби вже, ну, втратили зв'язок, можливо, з американськими спецслужбістами, своїми колегами російськими, тому що все рівно, я так розумію, на якомусь рівні цей зв'язок зберігався. І дозволили собі пропустити озброєних іділівців на територію Крокус-Сіті і взагалі ніяк цьому не завадили? Ну, дивіться, в принципі, давайте тоді спробуємо відстановити хронологію подій, як це все відбувалося. То воно просто стане зрозуміліше логіки, ну, як я, в всякому разі, розумію логіку Путіна і його найближче оточення. Американці, справді, звернулися напередодні виборів в Росії про те, що готуються теракти від ІДІЛ. Але, ну, ми повинні розуміти, що там не було сказано про те, що там 10 чи скільки там озброєних таджиків пройдуть в Крокус-Сіті і в Крокус-Сіті розстріляють там ікс людей. Тобто, звичайно, було сказано, що є інформація, тобто перевіряйте через свої агентуру і так далі, і так далі. Я думаю, що в цей момент, будучи в параноїдальному стані, Путін заявив про те, що не Путін, а Путін і його оточення прийняли рішення про те, що це якась злий умисел американців, і американці щось підстроюють проти них. І тому було прийнято рішення, що все це дурниці, і тому на це можна особливо не звертати уваги. Потім відбулися вибори, 17 число, і, власне, 17 число – це такий злам, психологічний злам в голові Володимира Путіна. Чому? Тому що він впав в просто якусь дитячу ейфорію. Тобто, ну, складається враження, взагалі складалось враження до теракту, між іншим, потім він змінився, що просто тут відчуття, що людина взагалі, ну, ну, виграла одночасно 5 олімпійських медалей і стала абсолютним чемпіоном в усьому. Тобто, от було відчуття, що людина просто в глобальній ейфорії знаходиться. На другий день він зустрічається, перша офіційна зустріч, яку він робить, внутрішня офіційна зустріч, яку він робить, це зустріч із керівництвом ФСБ. І там він в дуже некрасивій формі розповідає про те, що американці нам передавали історії про те, що будуть теракти, вони нас хотіли залякати, нас залякати не вдасться, ми сильні. Ну, це класична шапка закидательства. І далі відбувається те, що відбувається. В принципі, спокійно проїжджають озброєні люди через Москву, і ніхто цього не помічає, тобто ФСБ повністю провалило цю історію. Патрульні ГІБДД просто не працює взагалі, як виявилось. Крокус, між іншим, знаходиться під охороною Росгвардії. І Росгвардія взагалі не помічає нічого, а зараз ми вже читаємо розповіді про те, що охорона взагалі нікого не перевіряла, навіть рамок якихось не було. Тобто всі були в неймовірно розслабленому стані. І це просто, ну, це реально, це абсолютно ФСБ пропустило, ну, ключовий гравець тут ФСБ, пропустило цей удар.
І зараз визнати про те, що ФСБ, на яке ставить Путін, як на основу свого режиму, я повторюся, це перша зустріч офіційна, з ким він зустрічається після виборів, не з воєнними, не з економістами, не з бізнесменами, він зустрічається з ФСБ і говорить, що ви є основою мого режиму. Ну, по суті, якщо перекласти людському, що він говорить. Визнати про те, що основа режиму допустила настільки серйозний ляд буквально через день після того, яким даний був такий величезний карт-бланш, він, звичайно, не може. Тому станом на зараз в російських ЗМІ починає з'являтися маса інформації про те, що нічого нам американці не передавали, хоча американці точно передали, і це навіть можна не сумніватися. Взагалі, ну, в маргінальних таких частинах говориться про те, що американці взагалі в усьому винні. Ну, а далі вони просто говорять про те, що винна не ФСБ, не хто-небудь інший, а винні українці, які зробили теракт. І, в принципі, це масовано зараз сьогодні, вже про вчора-сьогодні вкидається в ЗМІ, і ЗМІ починають тиражувати саме цю версію. Тобто вони стараються відгородити ФСБ від того, що їх звинуватили в тому, що вони непрофесійні, недолугі і взагалі от допустили теракт, які провели явно непідготовлені і явно не дуже кваліфіковані люди. Можемо просто припустити, що керівництво ФСБ Путін точно не буде змінювати. Там ФСБ ж очолює доволі близька до нього людина, Бортников. Навряд чи його будуть міняти, я про це. Ну, в принципі, Путін взагалі дуже тяжко звільняє людей. А ви розумієте, що після Пригожина, після Махачкали, після багатьох інших речей, напевно, були приводи для того, щоб звільняти керівництво ФСБ. Але це не в його стилі. Це так, це дуже дивно. Це просто люди, які з ним роками працюють, і, мабуть, краще їх тримати біля себе і надалі. Не знаю, можливо, так. Я бачу, що також змінилася публічна риторика Кремля стосовно війни. Пісков на минулому тижні сказав, що спеціальна військова операція вже переросла у війну, і тепер ми всі маємо мобілізуватися. Чи варто до цього ставитися якось серйозно? Чи це така фігура мови з боку Піскова? Чи за цим щось може послідувати? Що ви думаєте? Ну, дивіться, в принципі, за цим, від того, що вони оголосять воєнний стан, чи не оголосять воєнний стан, для нас, чисто кажучи, змін великих не буде. Тобто, якщо вони хочуть робити мобілізацію завтра, я ще це просто всі говорю, вони її проведуть, не буде ніяких гунтів. Тому для нас, з нашої точки зору, за цим треба слідкувати, за цим треба дивитися, але точно на цьому не треба зациклюватися. Тобто, в даному випадку нічого нового ми не побачимо. Ну, слухайте, все ж таки, це, я наскільки розумію, дуже непопулярна міра для Путіна запроваджувати війну, тому що це вже більш тривожно, можливо, для тих верств населення, яких до цього так звана СВО не стосувалася. Будуть скопчувати... Я хочу просто, щоб ми зрозуміли, як влаштоване російське суспільство. Російське суспільство розділено на, ну, воно розділено на різні частини, але якщо ми говоримо відносно війни, відносно взагалі всіх цих речей, воно розділено на дві нерівномірних частини. Перша частина – це ті, хто знаходиться в армії, члени їхніх сімей, і ті, хто воює, і всі інші. В принципі, ставлення до армії в російському суспільстві, воно інше, ніж у нас. У них немає емпатії. У них, насправді, ставлення до армії зводиться до простої речі. Якщо ти попав в армію, до рівня ти отримав білет на смерть. Ну, просто тобі не повезло. Ну, значить, в принципі, тобі просто не повезло. Ну, і з таким російським фаталізмом і мазохізмом вони з цим погоджуються. Інша частина займається тим, що вона говорить, моя головна задача – не попасти в армію. Ну, але якщо вже попав, ну, значить, так і буде. Тому ага. Тут, чи буде на певний момент сплеск тривожності? Буде. Чи збільшиться кількість людей, які вважають, що реальні втрати російської армії там не 10-20 тисяч, а реальних там 200 тисяч вбитих, чи скільки їх там зараз, і так далі, і так далі. Да, вона буде збільшуватися. Але при цьому от суспільство, головна захисна функція суспільства російського, 400 років останніх, не при Путіні воно з'явилося, це переждати. І от основна частина суспільства, як тільки перший страх пройде, вона зразу перейде в стадію переждати. От я просто хочу всім нагадати ситуацію із першою мобілізацією. Що тоді було? Тоді мобілізацію підтримувало 13%. Це була вкрай непопулярна річ.
відразу після мобілізації почалися страхи, ну, попитаємо, ті виїзди людей там і так далі. Ну, і ви ж далі. Пам'ятаєте тоді, я просто нагадаю, тисячі чоловіків скупчилися на кордонах там, з Грузією, з Казахстаном, тікали просто з Росії. Але не десятки, але не сотні тисяч, і навіть не мільйони. Тобто, в принципі, це були десятки тисяч людей, але не більше того. Рівно через два тижні ми робили соціологію, уже 54% підтримували мобілізацію. От просто, щоб ми розуміли. 13-4. Чому? Ну, я для себе це пояснюю. Знаєте, це казка про дракона. Коли приходить дракон в місто і говорить, місто, ти повинен мені дати там 10 жінок цього року на... ну, для мене. В принципі, все місто ридає, плаче, видає 10 жінок і потім починає святкувати, тому що на рік у нього передишка. Вот так і тут буде ситуація. Тобто, в принципі, черговий раз вони скажуть, ми набрали X людей, якщо вони завтра на це підуть. Але я думаю, що вони будуть максимально тягнути скриту мобілізацію. Тобто, попри все, тобто, хоча вони можуть провести і не скриту мобілізацію. І далі після цього набрали цих кількість людей. Люди поплакали, а через день скажуть, ну все, нам повезло, ми не попали в армію. Повертаючись до цього головного принципу, головне не попасти в армію. Тобто от буде от така от ситуація в російському суспільстві, на жаль. Тобто, в принципі, очікувати чогось більшого станом на зараз ми не можемо. Тому що поки що вони забезпечують, як би це неприємно для нас не звучало, але відчуття справедливості всередині Російської Федерації не розхитано. Тобто відчуття того, що з ними поступають несправедливо, поки що до них не наступило, на жаль. А у вас є уявлення, за яких обставин це відчуття може настати? Ну, дуже тяжко говорити. Тобто, в принципі, в кожному суспільстві ця пружина, вона різна. Тобто, коли ця пружина трісне, поки що сказати достатньо складно. Але поки що, в принципі, їм дається балансувати на страхах і на мобілізації навколо того, що от убивають наших, ми повинні воювати. От це, в принципі, поки що їм дається балансувати. Останнє, що вас запитаю, це про роль російської опозиції, так званої. Звісно, вона ні на що не впливає всередині Росії, та, яка знаходиться за межами Росії. Ще буквально кілька днів тому ми говорили про їхню роль під час виборів президента. Вони там своїми акціями полдень проти Путіна, в принципі, забезпечили непогану явку, черги були, і цим Кремль скористався. Яка зараз роль опозиції, і чи відстежували ви на тлі ось цього тиражу? Який їхній основний меседж і на кого вони покладають відповідальність? Вони будуть покладати відповідальність на ІДІЛ, але головний меседж у білі людей – це ужасно. Смерть чоловіка – це саме страшне, що є. І, в принципі, по суті, ніякої антипутінської риторики серед ключових гравців російської опозиції практично за винятком одиниць я не побачив. Тобто замість того, щоб сказати, що в усьому винен ФСБ, в усьому винен Путін, який, маючи інформацію, і ФСБ, які мали інформацію, там не зробили цього, вони навіть зараз не атакують. Тобто вони вибрали примирливу позицію, що убійство людей – це страшно. Тобто, в принципі, це дає їм можливість подальшого люфту і дальшого можливості рухатися в тому напрямку, в якому вони рухаються. Тобто, на жаль, в принципі, от навіть «Медуза», ну, в принципі, ніби там один із головних, ну, «Медуза» – це сайт, один із головних опозиційних сайтів Російської Федерації, сьогодні дає інтерв'ю з якимось соціологом маловідомим для мене, який нібито спеціаліст по терактах, який говорить, що ніяка спецслужба світу не може зіграти на випередження по терактах, і ФСБ ні в чому не винно. Тобто оце, власне кажучи, та риторика, в якій буде працювати російська опозиція, на жаль. Це свідомо чи не свідомо? Свідомо. Ви розумієте, ну це люди, які стараються грати в політику в білих рукавицях і розповідати про те, що вони святіші за Папу Римського. Тому в даному випадку інакше, в принципі, і чогось іншого від них чекати, на жаль, не можна. Дякую вам дуже за розмову. Вадим Денисенко, політолог. Ми говорили про наслідки, в першу чергу політичні, для Кремля, для Володимира Путіна після теракту в Крокус-Сіті в Підмосков'ї. Далі у нас будуть новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.